Пам'ятати все, що було, для того, щоб не повторяти помилок ні своїх, ні чужих. Звичайно, коли війна забирає найкращих представників, і їх дуже багато, хочеться ніколи про це не забувати. Нехай пам'ять складних, важких моментів історії нашого народу ніколи не згладиться, а буде записана золотими літерами у книгах істориків, які по крупицях збирають і подають нам інформацію і істину, і правду.